Доброго дня, шановні читачі сторінки Укрексімбанку. Одне з найгостріших питань, які банк отримує останнім часом, це питання проведення конкурсу на посаду голови правління Укрексімбанку. Коли? Хто? Відповідаю. Минулого тижня наглядова рада обрала для проведення конкурсу та уклала відповідну угоду зі світовим лідером із пошуку генеральних директорів для банків і фінансових установ у Європі – компанією Korn Ferry. А власне, сам конкурс розпочинається сьогодні, 17 грудня. Вірю в те, що не пізніше 18 березня прийдешнього року буде визначено найсильнішого кандидата на посаду. Впевнений також у тому, що наглядова рада забезпечить найвищий ступінь прозорості та неупередженості процесу конкурсного відбору. Детальна інформація у нас на сайті.